Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM – успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEIM – організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа 1 розділу планування. Тема – планування. Визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя. Вправа 1. Ми зробимо вступне слово – потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді. Впишіть туди відповіді. Форм на екрані буде 6, кожна по 60 секунд. Ви зможете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Чому 60 секунд? Бо науково доведено, що людина може за одну хвилину згенерувати правильне рішення з будь-якого питання. А з важливого питання, з якого раніше не шукала відповіді, тим паче. І зазвичай все, що зараз в голові підсвідомості, те і виражається в відповіді. Але ми знаємо, що відповіді на ці питання є дуже важливими для визначення майбутнього ваших дій та вашого життя. Тому після надання відповідей на всі 6 питань ми ще раз на 3 хвилини розмістимо цільну форму з 6 питань, щоб ви добре подумали і узагальнили сформовано. І ще вас дуже попрошу на ці питання відповісти після того, коли вивчите розділ «Підсвідомість ОСЕЙ організаційної системи успішного емоційно-інтелектуального менеджменту». Посилання буде під відео. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще і своєчасніше виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок 4 розділу планування, в якому розказана теорія визначення, хто ти і що тобі потрібно від життя. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі ОСЕЙ організаційної системи успішного емоційно-інтелектуального менеджменту з сторінки 341. Нам з вами потрібно щось почати формувати правильне планування та на конкретному прикладі побачити, наскільки у вас є це правильне планування та де його немає. А так, як найкращий варіант вчитися, це робити потрібне для себе, тому будемо робити для вас. Тільки коли відповідатимете на питання, сконцентруйтеся не тільки на своєму его, а й взагалі не всьому. Наперед дякуємо. Розпочнемо. Почнемо практичне застосування планування. Перше. Важливе для глобального планування. Визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя. Запишіть в свій блокнот рішення або в електронну форму і опісля роздрукувавши поставите свій підпис під написаним. Це додасть відповідальності. Важливо. Пишемо, уявляємо і відчуваємо. Який чи яка я зараз і в майбутньому. Для чого живу?
Що мені подобається робити? Де мені подобається бути? Яке моє призначення і можливості для соціуму і Всесвіту? Хто зі мною? З ким я? Тепер цільна картинка. У вас 3 хвилини. Хто я зараз і в майбутньому? Який чи яка я зараз і в майбутньому? Для чого живу? Що мені подобається робити? Де мені подобається бути? Яке моє призначення і можливості для соціуму і Всесвіту? Хто зі мною? З ким я?
Ну що, складне завдання? Так, складне. Але ви пишіть і не бійтеся помилитися. По мірі зміни вашої підсвідомості, пізніше ви точніше сформуєте потрібне вам і зробите це, наприклад, через півроку. Нічого страшного не станеться, навіть коли ви спочатку помилялися. Потім відкоригуєте до потрібного. Все, ви молодець, тепер у вас є розуміння себе, яке допоможе впроваджувати потрібне вам. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 32 вправи з теми планування, вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Планування. Практику» і ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описі під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити визначення, куди рухається світ, щоб ви зі своїми мріями діяли синхронно. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.